6,5 мільйонів гривень. Саме стільки черкаські роботодавці заборгували своїм працівникам. І це лише станом на кінець року. Йдеться, зокрема, про ті підприємства та організації, за якими здійснювала нагляд прокуратура. У цій сфері відкрито 7 кримінальних проваджень, з яких 3 скеровано до суду. Крім того, на даній ділянці роботи винесено 28 актів реагування, за якими відшкодовано майже 5 мільйонів гривень.